Потурбуватися про можливість мати дітей у майбутньому. Клініки репродуктивної медицини безкоштовно виконують кріоконсервацію сперматозоїдів бійців ЗСУ. Як війна впливає на чоловіче здоров'я та чому про проблеми із заплідненням варто подбати заздалегідь? Дивіться у сюжеті Світлани Звонок. Зберегти можливість мати дітей для військових. Наразі у багатьох репродуктивних клініках України вели безкоштовну послугу – кріоконсервацію чоловічого біоматеріалу. Це потрібно, щоб в разі поранення на полі бою дружина військового за допомогою штучного запліднення могла народити дитину від свого чоловіка, а не від донора. Методики кріоконсервування вже настільки досконалі, що власне, ніяких втрат особливих немає і сперма залишається життєздатною, незміненою, не несе в собі через це ніяких загроз майбутнім поколінню. Загалом, щоб здати сперму, потрібно дотримуватися деяких правил, повідомляє директор з науки та розвитку клітин Ірина Судома. Втім, якщо показники аналізів гарні, біологічний матеріал можна здати і без відповідної підготовки. Обмежень ніяких немає, крім того, що перед здачею сперми 3 дні треба не жити статевим життям, щоб трошечки накопичити, не виснажити запаси, скажімо так. І в ці 3 дні бажано, якщо це можливо, фізичні такі екстремальні навантаження обмежити, алкоголь і гарячі якісь сауна. Лаборант ембріологічної лабораторії показує умови зберігання біоматеріалу. Загалом заплідники в лабораторії зберігаються при температурі мінус 300 градусів, тому термін придатності не вичерпний. У майбутньому лікарі можуть ввести сперматозоїди у матку або виконати штучне запліднення поза організмом жінки. Ми тут приймаємо чоловіків, які здають свій матеріал на спермограму або на запліднення. Запліднення може бути ІКСІ або може бути інсемінація. Сперма, вона йде спочатку ж нативна, потім ми дивимося спермограму, а потім вже відмиваємо через градієнти, додаємо ще середовище, щоб відмилось добре. І залишаємо, і тоді вже спливають самі гарні, і вони вже йдуть на запліднення. Процедура кріоконсервації наразі носить не тільки медичний, а й страховий характер. Тож обмежень чи протипоказань для неї немає. Втім, чоловік повинен підписати ряд документів, що в разі його смерті або тривалої відсутності надають право законній чи цивільній дружині використовувати біоматеріал. Розпорядження біологічним матеріалом, в тому числі сперми, можливе тільки за відповідною заявою пацієнта. Тобто, якщо пацієнт, в даному випадку чоловік, написав заяву, наприклад, що він бажає, щоб використовували, наприклад, право розпорядження було у такої-то особи, жінки, то вона буде визначати подальшу долю. Фактично, якщо, наприклад, немає жодної заяви, то клініка не має права без згоди використовувати, вона має право тільки утилізувати цей матеріал. Загалом методика кріоконсервації для тих, хто відповідально планує батьківство, але в силу певних обставин змушені відкласти це рішення. Тож ті, хто хоче народжувати після перемоги, матимуть таку можливість. Світлана Звонок, Владислав Закресняний, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».